Телеканал КРТ представляє. Всім привіт, шановна громада! З вами я, Руслан Коцаба, і ви дивитеся незламний, непокірний КРТ Київську Русь. І зараз з вами, буквально зараз, я вам розповім всі найважливіші події сьогоднішнього дня. Отож. Вітольда Фокіна прогнозовано відсторонили від участі в українській тимчас, тристоронній контактній групі. Це відбулося після його заяви про непричетність Росії до війни в Україні. Наказ про звільнення Фокіна підписав президент. Однак самостійно Володимир Зеленський виведення ніяк не прокоментував. Офіс президента обмежився лише письмовим повідомленням і записом у твіттері президента. У медіа зауважують, що на заяву у Зеленського просто не вистачило сміливості, яку напередодні, до речі, продемонстрував справжні мужики. вважаю, Фокін. Більше того, Фокін шість тижнів незламно проводив. Правдиву політику на вернення людей до адекватної ситуації. досить же було цієї пропаганди, бо вже так забрехалися, що ми не можемо зрозуміти чи та тристороння контактна група для того, щоб заговорювати, тобто імітувати процес, чи все ж таки примирюватися і наводити мирні містки. Нагадаємо, Фокіна рекомендував у тристоронню контактну групу голова офісу президента Андрій Єрмак. Але, до речі, у підтримку свого ж протеже він не сказав жодного слова. І взагалі мене починає цей чувак. Андрій Єрмак починає напрягати. Я за нього не голосував, я за нього не слухав, е ніколи не чув ні за нього, ні за його брата е рідного тепер виявляється, вони тільки е згадують або він там біля президента стоїть, або він в якихось е корупційних оборудках, або він там когось лобіює на посади. Слухайте, це неправильно, коли людина, е скажімо так, якийсь чинуша. Який має просто подавати папір і там ручку да, заряжати, повинен б, чогось лізу велику політику. До речі, зауважимо, що Сергій Сивохо натякнув, що влада злила Фокіна якраз після нього. Екс-радник секретаря РНБО написав у Фейсбуці, хто наступний після заяви офісу президента з критикою на адресу Фокіна. Сам Сивохо навесні ініціював створення платформи примирення з Донбасом. І спочатку пережив теж агресію націоналістів, чи, скажімо, так, назвемо їх неонацистами. Потім ще пережив відмову влади від його ж ініціативи. Я думаю, попередньо узгоднюю з владою. Ну і на сам кінець, замість Фокіна у тристоронній контактній групі, ймовірно, ведуть Маркіяна Лубківського. Я його знаю, мабуть, більше як 10 років, мабуть, 15 років. Він зі Львова був послом, був. Одним словом, відомий борець з так званими російськими диверсантами і е, комуністами, зокрема, він проявив себе, коли працював спікером СБУ е, у 2014-2015 роках. Він озвучував власне інформацію про те, що буцімто я, Руслан Коцаба, є державний зрадник, причому не було рішення суду, яке вступило суду, ми не тільки просто арештували в СІЗО. Знову ж таки, за те, що зараз Фокіна теж обвинувачують державній зраді, про те, що я сказав, що я особисто, як воєнний кореспондент, який був акредитований в так званій ЛНР і ДНР, не бачив російських регулярних військ. Фокін, до речі, теж маючи доступ до інформації з грифом таємно. Строго таємно і для службового користування, теж, коли перечитав цю інформацію, теж цього не побачив наявності російських регулярних військ і про це сказав. Він тільки це озвучив. Більше того, він хотів би сказати теж підтримку Фокіна. Він, по суті, озвучував все те, що прописано було в мінських угодах про двосторонню за загальну амністію прописано. Прописано він нічого нового не сказав. Знову ж таки, всі такі конфлікти громадянські вони вирішувалися власне шляхом двосторонньої амністії. Чи візьмемо Колумбію, чи е, ситуацію Сербії-Хорватія, чи е, всі країни через це пройшли в Чечні зараз в і чеченській е, поліції там чи міліції Кадирова ті. Служать разом, які один другого буквально ще недавно дивилися один на другого через приціл автомата чи снайперської гвинтівки. І тут починається така дурня, така по суті, гра людина старша. Думаю, якийсь там цей ем, єрмак, е, замість того, щоб його захищати, бо він його рекомендував на роботу, обливає брудом. Потім якийсь то цей такий, який нетрадиційно, нетрадиційний в повному змісті свого слова Альоша е, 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 Гончаренко, такий Адісід, та, е, е, Перекоти поле чи перешиванець, те щось там починає брудом обливати старшу людину, яка йому в дідусі годиться. Ну уявіть собі, де Фокін, а де Гончар'єнко. Ну, не співставими речі. Кулебо щось слізе. Думаю, куди ти лізеш? Чого ти лізеш? Не твоє мелиця. Гаразд, ще повертаючись до ситуації з Маркяном Лубківським. Я думаю, що Маркіян все ж таки він такий дуже такий хитрий-хитрий. Я думаю, що він якимсь чином буде, ну, не буде так, як раніше він проти, однозначно там, проти антимайданівців висловлювався, хоч, напевно, переконався потім до, до, до чого то все дійшло потім, і, і де ми зараз, які халепі. Вже не буде говорити, як він тоді казав, що після ситуації в Одесі ж це там якась комуністична банда 2 травня і тому подібне. Сподіваюся, що Лубківський, ну я сподіваюся, бо я просто його особисто знаю, попробує себе в якості миротворця, а не класичного розпалювача ненависті, себе попробує адаптувати. До речі, міністр іноземних, іноземних справ Дмитро Кулеба дав зрозуміти, що Україна на боці Азербайджану. Тобто нейтралітет, який би мав, про який я вчора, до речі, говорив, який би мав кожна, кожна нормальна країна, вона їй стає розуму не влізати. Ну чого ти лізеш туди? Ну твоє мелиця. Гаразд, повертаєш до Кулеби, можливо, так беземоційно. Спробуємо стримувати емоції. Оцей глава української нашої дипломатії. Це позорище. Власне, в контексті війни в Нагорному Карабасі, він однозначно заявив про прихильність збереження кордонів тому вигляді, якому їх визнала міжнародна спільнота. При цьому він закликав припинити сторони, припинити стріляти один в одного. Ну як це? Ти говориш про те, що однозначно треба підтримати Азербайджан, і при тому говориш, що треба е, припинити стріляти. Гостра фаза бойових дій в цьому регіоні, нагадаю, почалася кілька днів тому, 27 вересня. І Вірменія, і Азербайджан, звісно, звинувачують одне одного розв'язувані війни, прибріхують скільки там е, е, мільйонів. Вони солдат знищили таке відчуття, що якщо би вірити тому, що скажімо, декларує міністерство оборони Вірменії, міністерство оборони Азербайджану, там би вже живих людей не мало бути. Сіки один один друг перенищили. Ну це такі глупості. Це інформаційна війна. Вони в найти військових. Така професійна трансформація, і вони хваляться і прибріхують, е, хто стільки там більше вбив. Нагадаємо, раніше Україна висловлювалася нейтрально щодо конфлікту в Карабасі. Але чомусь зараз МЗС, напевно, що, так як сказав е, е, закордонний куратор, вирішила. От, однозначно, поставити тільки на Азербайджан. У мене є друзі серед азербайджанців, серед вірмен. Я не хотів би власне на ту тему, щоб з ними не пересваритися. І це мудро. Тільки не мудро, коли уявіть собі, коли в Міністерстві е, закордонних справ. Заявляють, що міжнародна громадськість е, -то, повинна ставитись до цієї ситуації так само, як до подій в Україні. Дійсно, є аналогії між е, Карабахом і Донецьком. Зараз є аналогія. Е, там руда, є корисні копалини. В нас, е, скажімо, е, так звані ЛДНР, це є якраз індустріальна частина Донецької та Луганської області. До речі. Туреччина сьогодні порівняла події в Карабасі з теж з українським конфліктом, і їхній міністр іноземних справ мевлюття Чавушоглу Чаву вважає, що Азербайджан в цьому конфлікті з Вірменією правий, будь то як з моральної, так і з правової точки зору, і порівняв теж порівняв ситуацію в Нагірному Карабасі з подіями, які зараз відбуваються на сході нашої держави. Натомість канцлер Німеччини Ангела Меркель вчора жорстко поговорила з лідером обох країн і закликала негайно припинити вогонь в двосторонньому порядку. І ще новина: екс-кандидатка в президенти Білорусі, жінка, знаного опозиціонера, яка випадково ще й сама стала опозиціонеркою Світлана Тихановська, почала формування тіньового уряду країни. Тіньового уряду країни, вона десь там чи в Литві, чи в Польщі. Про це повідомляє її особистий телеграм-канал. І Тихановська призначила представником у справ людини Гарі Потер, Гаррі Погоняйло. Це не Погоняйло таке в нього. Погоняйло це є прізвище. Це є білоруський юрист. Представником з економічних реформ призначений економіст Олесь Аліхнович. І Тихановська заявила. Ми не можемо сидіти, славши руки та спостерігати як країна дедалі більше занурюється в кризу. Тому, щоб забезпечити проведення нових виборів, я продовжую свою роботу з об'єднання всіх демократичних сил білоруського суспільства. Це на десь або в Польщі, або в вулиці буде продовжувати. Йдеться про формування команди, яка буде діяти узгоджено з координаційною радою білоруської опозиції. Ймовірно, ця координаційна рада білоруської опозиції. Даю 200%, що вона теж десь за кордоном за межами Білорусі. 20 серпня Генеральна прокуратура Білорусі порушила кримінальну справу у зв'язку зі створенням опозицією Координаційної Ради щодо трансферу влади. Справу порушено за статтею Кримінального кодексу про захоплення влади. Зауважимо, що Олександр Лукашенко зберігає контроль над адміністративним та військовим апаратом країни, а 23 серпня. Нагадує, відбулася його інаугурація. Олександр Лукашенко назвав урочистості днем перемоги над кольоровою революцією в країні. Зауважимо, що кількість учасників протестних акцій зменшується кожні вихідні. І в цих умовах західним лідерам, їх маріонеткам у рядах лідерів протесту не залишається нічого, окрім як фонтанувати агресивними і нікого не лякаючими заявами. Суд е, визнав е, е, це теж, до речі, це дуже важлива новина сьогодні, що повертаючись до наших українських ралій, Що суд визнав чергового, ну назвемо дехто каже, герой, дехто каже антигерой Революції Гідності і фейкового антикорупціонера Віталія Шабуніна винним у корупції тобто антикорупціонер винний корупції. Як це по-українськи? Про це повідомляє, до речі, телеграм-канал Андрія Портнова. Раніше пан Шабунін входив, проходив інше, по справах розкрадання міжнародного фінансування, там на багато мільйонів, не подання декларацій, які він зобов'язаний був як борець з корупцією сам подавати регулярно, а не подання декларації це і є якраз готовий, готовісінький протокол по корупційних діяннях. Попередні роки Фігурант Шабунін позиціонував себе так званим судовим реформатором і навіть моральним лідером. Останнім часом, правда, знаєте, як от від Холодної води, одним словом, цей член антикорупційної ради, він знаєте, від крижаної води, він катастрофічно зменшився в цих своїх інформаційних розмірах і опустився до таких банальних систематичних. Образ суддів вищого антикорупційного та інших суддів, які приймали рішення, які чомусь не подобались Шабуніну, бо вони обвинувачили чітко його Шабуніна у корупції. Сьогодні ще рішення, як і низка попередніх прийнятих щодо героїв Майданів, бородячих активістів, ура патріотів і крадів антикорупціонерів, антикорупці... свідчить про продовження курсу на їхню остаточну маргіналізацію. На телеграм-каналі зазначають, що це сіка, і я би сказав, навіть позитивна тенденція. Ну і повертаємося знов-таки до наших реалій обіцянки-цяцянки. Саме так можна висловитися про передвиборчі гасла Зеленського, адже мінімальна ціна на газ для населення у жовтні зросте. От вам і покращення. Ось вам і обіцянки Зеленського. Не пройшло півтора року. З урахуванням доставки. Ціна на газ збільшиться на 7%. В жовтні, вже на, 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 наступний місяць, вартість блакитного палива становитиме не 4,7, а 6,8 гривень за кубометр. Про це повідомляє консультаційний центр для населення Газправда. Між тим, у грудні минулого року, президент України пригадуєте, він повідомляв, що знизить тарифи на опалення вдвічі. І що? І це, до речі, мало статися саме до цієї зими. Але не так сталося, як гадалося. Що би вам такого хотів позитивно сказати? Я думаю, що все, що нас не вбиває, робить сильнішим. Я говорю це про ситуацію з Фокіним. знову повернуся на завершення. Дідушка, тримайся, ти молодець, і я від себе, як Руслан Коцаба, в цій ситуації я блогер, я маю можливість. Абсолютно суб'єктивно підтримати всіх адекватних людей, які виступають проти війни, які виступають за примирення. І вам всім, шановні наші глядачі наших е, канал, YouTube каналу, telegram каналу Facebook-каналу, я нагадую, галочку поставте. Підпишіться, натисніть на дзвіночок і буде вам щастя. А я його вам бажаю щастя, при тому бажаю вам здоров'я, кохання бажаю! Удачі, і звісно, це все під мирним українським небом до зустрічі завтра в цей самий час.